Пані Наталя зміцнює імунітет яблуками. За них на ринках Покровська просять щонайменше 14 гривень за кілограм. Захотілося яблочко сіти, щось таке. Що вкусне, що таке свіже, то їдемо. Овочі бачимо, огурчика вже хоч. В асортименті пані має заморські фрукти. Вибирають люди самі. От, будь ласка. Каже, взимку розбирають хурму. Мовляв, багата на клітковину. Продавчиня просить за неї з півсотні гривень. Грейпфрут 30 гривень, Golden 19 гривень, Чемпіон 18 гривень, Кішміш 40 гривень. 36 лимон, 35 мандарин, такий мандарин в Єгипет 37 гривень. У зимку найбільше в попиті цитрусові, бо стверджують покупці, там ударна доза вітаміну С, яка рятує від застуди. Пані Наталя зізнається, полюбляє гранат. Тому що там вітамінів більше корисно. Підіймаєте імунітет, підіймаєте кровообращення і взагалі гемоглобін в крові. А ще на прилавках ліки з вулика. Мед. Трилітрова банка стане щонайменше в 370 гривень. Я їм кожен день, по столовій ложці, утром їм м'ясо. Я думаю, що воно полезно. Аби зміцнити імунітет, можна пропити вітаміни в пігулках, говорять провізори. Але вживати їх варто лише за призначенням лікаря. Ціни на препарати різні. 200-300 гривень, 100 гривень, зважаючи, яка фірма і яка назва, і які саме вітаміни. Та найкраще боротися з браком поживних речовин у організмі допоможе збалансоване харчування, зазначають медики. Рекомендують урізноманітнити меню, наприклад, додати до раціону сезонні овочеві салати. Буряк покращить роботу шлунка, а починки – морква. Хочу відмітити, щоб прийом пищі був регулярний. Избегать вот этих вредных перекусов, не забывать о сухофруктах на данный момент, да, орехов, вот, бобовые, морепродукты, морская капуста – замечательный источник йода. Якщо організму бракує вітамінів, імунітет слабше, попереджають лікарі. Гіповітаміноз – це дефіцит, да, дефіцит вітаміна в організмі, а авітамінос – відсутствие какого-либо вітаміна. У людей це роздражительність може бути нарушення сна в виді безсонниці або сонливості, змінення структури кожи, волоси, ногті теж міняють структуру. Вживати цибулю або часник варто, проте в міру, наголошують медики. Проте це лише профілактичні методи. Якщо ви захворіли, зволікати не варто, мерщій до лікаря. Олена Успенська, Володимир Краснов, інформаційна програма «Дзеркало».